Не можете знайти роботу? Тоді вам до кар'єрного радника. Знайти ж такого можна буде вже цьогоріч у центрах зайнятості, як і інший спектр послуг. Майже нема вже такого питання, що от дають тобі направлення, як колись безробітний ходив, йому били печатку, що він потрібний чи не потрібний. На сьогодні все ця система працює в онлайн-сервіс. Також запроваджено нову форму підбору кадрів роботодавцям на засадах рекрутингу, а це індивідуальний підхід працівників до наданих вакансій. Цьогоріч намагатимуться втримати на батьківщині заробітчан. Кажуть, вакансій вистачає, а на деяких заводах області з досвідом працівники отримують зарплату не нижче, ніж за кордоном. І надалі йде різкий відток закарпатців на роботу за кордон. Рівень безробіття складає 10,1 відсоткових пункта, по Україні він 9. Однак заробітчани не єдина проблема, що створює кадровий дефіцит. На ринку праці залишається професійно-кваліфікаційний дисбаланс між попитом та пропозицією робочої сили. Жителі надають перевагу вищій освіті, а от роботодавці шукають фахівців з професійно-технічною. Ми бачимо, ми вакансії всі не закрили, але які це вакансії? Це здебільшого 84% вакансій – це є вакансії робітничих професій. 77% наших краян, дітей, хочуть здобувати вищу освіту. У тому році така цифра була 81%. Тобто тенденція йде, я тому скажу, що, може, і повторюся, але усіх наших сусідів все навпаки. Лише кожен п'ятий, шостий здобуває вищу освіту. В центрі зайнятості осучаснюють роботу. На сьогодні завершено реорганізацію служби. Низка роботи залишається і на цей рік. Зосереджені ж на запровадженні нових та розвиток існуючих сервісів надання послуг, легалізації робочих місць та заробітної плати, підвищення результативності роботи.